ще надія, послухайте, люди, каже Месія. Не покину вас, не забуду, у вічності з вами буду, воскресну, що мали життя, заплачена Богом ціна. Не покину вас, не забуду, у вічності з вами буду, воскресну, що мали життя, заплачена Богом ціна. Христос воскрес, воскрес для нас, змінив усе життя. Христос воскрес, воскрес для нас, прийми любов Отця. Mm-hmm.